Навесні, кажуть жартома, разом зі снігом тане і асфальт. А можливо, він таким був і до зими. Просто ями та тріщини заховалися під шаром снігу, і ми на якийсь час забули, де саме нам було так незручно ходити. Це мікрорайон Вишенька. Тут чи не вперше почали облаштовувати пішохідні зони та велодоріжки. Але не всюди. Роздовбані тротуари, пройти по яких в негоду випробування не для слабкодухих, тут знайти нескладно. Це хіба тротуар? Це страшний суд. Ну тільки отака от погода, тільки дощі, то ситуація така кожен день. Це жах, подивіться, це що тротуар, калюжі, болота, вибачте. Ну, це дійсно не шлях, для яких можна подолати з коляскою, чи вибачте, на каблуках, чи кудись десь так біжимо. З одного боку незручно, а з іншого і взагалі небезпечно. Щоб обійти величезну калюжу на цьому тротуарі по вулиці Келицькій, яка після дощу чи танення снігу нагадує озеро, дехто ризикує життям, іде прямо по проїжджій частині. Тут не асфальт, тут болото, і навіть незручно ходити, дуже незручно. Я намагаюся, чесно кажучи, просто проходити через дорогу цих пару метрів і все, тому що некомфортно взагалі. Грязь така, ми обходили, і тролейбуси йдуть, і машини йдуть. Звісно, куди таке годиться? Надо робити ремонт. Обходити його треба постійно. Це болото постійне. Про ремонт тротуару по вулиці Ващука місцеві мешканці мріють вже десятки років. Бо щоб пройти тут і не забруднитися, треба бути справжнім акробатом. Я тут живу вже 40 років. То зразу було вроді трошки нормально. А це його тут ніхто не ремонтує. Я думаю, що вже давно тут потрібно благоустроїти цей хоча б тротуар. Тому що неможливо, особливо осінню, весною і в дощову погоду тут дуже погано ходити. Я тут живу, ось часто ходжу. Здавалося б, в центрі чи не найкомфортнішого для життя міста в Україні погані тротуари – це нонсенс. Аж ні, вони є. Ще й які. Я дуже пишаюсь нашим містом, дуже багато позитивних змін. Але, як кажуть, завжди знайдеться якась ложка дьогтю на цю бочку дуже гарного меда. Вінничани на таке недбальство реагують по-різному. Дуже культурно і взагалі-то зроблено по-європейськи навіть. І це можна нашим олігархам зверху, щоб вони знали, щоб вони бачили, як культурно в центрі міста, перед таким зданням, перед такими офісами. І перед всіма благами Вінниччини. Інколи навіть з гумором. Дуже романтично йдеш так собі на межі, можна сказати. Ну, Вінниця, як Венеція, знаєте, порівнюється. Але ті, кому смугу перешкод доводиться долати часто, скаржаться. Обходити ями та калюжі надто далеко. Незручно, тому що я з дитиною з другої школи ходжу додому сюди по суботах. Дитині нема де прийти, сина йти десь через парк. Нещодавно поруч з цим тротуаром облаштували територію Вінницького універмагу, а поруч реконструювали одну з центральних площ міста. А такої маленької ділянки, якою щодня ходять сотні людей, чомусь начебто і не помітили. А зараз ми бачимо, як після дуже шикарного, дуже дорогого ремонту площі Гагаріна біля нашого центрального універмагу, да, є вуличка, яка от похоже на якийсь сільський провулок з великою колобанією. Тут не можна ні пройти, ні проїхати, люди скачуть через неї. Щоб з'ясувати, чи відремонтують врешті-решт ці умовні тротуари, ми звернулися до міської ради. Директор департаменту благоустрою пообіцяв, що пішохідною зоною на Вишенці займуться вже цього року. Значить, у нас, смотрите, після міжсезонного періоду, да, от ці тротуари у нас в плані робіт. Тобто на відновлення. Ця окрема ділянка тротуару, от ця, від Поріка до Стельмаха, у нас в плані робіт на 2018 рік. А от тротуар в центрі, який постраждав під час будівельних робіт на території універмагу, каже чиновник, мусить відремонтувати той, хто, власне, його і пошкодив. Ця земельна ділянка там надавалась в оренду
Вот. І там, по-моєму, муніципальна поліція була направлена на запит, щоб відновити тротуар, тому що тут будівельна техніка приїжджала та інше. Це питання тут вирішується. Також Володимир Ніценко запевнив народний контроль, що незабаром у Вінниці планується ремонт і інших тротуарних зон. На це не тільки ці ділянки, у нас інші ділянки. У нас є в плані робіт і поточних видатках. Ми будемо влаштовувати даний тротуар. Коли б обіцянки чиновників та Богу у вуха. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.